Доброго дня, шановні телеглядачі! Як завжди о цій порі вас вітає інформаційна команда телеканалу «Миколаїв». В студії працює Валентина Гурова. У Новій Одесі чоловік стріляв по дітях із саморобної зброї, внаслідок чого хлопця та двох дівчат забрали карети швидкої медичної допомоги. Інцидент стався 9 вересня близько 17 години. Свідки кажуть, почули постріл. Вийшовши на вулицю, побачили скривавлених дітей, які розбігалися в різні сторони. Одразу викликали поліцію та швидку. Дядь Саша, да, зробив власне огнестрільне саморобне оружие, натикав туди пороха, засипав осколків і стріляв по дітям. Трьох дітей відвезли до Новоодеської центральної районної лікарні. Вчора до нас поступило троє хворих, поранених від наслідків чоловіка, який стріляв з вогнепальної зброї, як мені як зрозумів, саморобного походження. Внаслідок одна дитина, якій 12 років, у нас знаходилася в реанімаційній палаті. Двох дівчат, 5 та 9 років, оглянувши, лікарі відпустили додому. 12-річного хлопця відправили до Миколаївської обласної дитячої лікарні. Зараз він знаходиться у реанімаційному відділенні. Стан дитини важкий. Сьогодні планується йому провести декілька складних операцій. Дитина у свідомості, життю, нічого не загрожує. Медики тримають ситуацію під контролем. Сьогодні вранці до лікарні доставлена 9-річна дівчинка. В неї травми середньої важкості. Дитина у свідомості, знаходиться у хірургічному відділенні. Миколаївські фахівці роблять усе необхідне для того, щоб зберегти здоров'я дітей. Зловмисник затриманий в порядку статті 208 Кримінального процесуального кодексу України. Вирішується питання щодо повідомлення про підозру скоєння злочину та обрання міри запобіжного заходу. Слідчими слідчого управління Національної поліції в Миколаївській області розпочато кримінальне провадження за статтею Кримінального кодексу «Замах на умисне вбивство», санкція якої передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 15 років. Поліції кажуть, що чоловік, який стріляв по дітях, раніше потрапляв у поле зору правоохоронців. Сусіди говорять про нього наступне. Всім огрожав, але він з головою не дружив. Внаслідок пострілу поранив і себе. 68-річний чоловік знаходиться в лікарні під наглядом поліції. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському яхт-клубі вчора відбулася регата на Кубок Святого Миколая. Участь у перегонах брали 27 яхт. Всі екіпажі – з Миколаєва. В акваторії Миколаївського яхт-клубу готується до старту регата на Кубок Святого Миколая. Головний суддя вже на судейському катері, а яхти вишикуються на стартову позицію. Вони будуть іменно ганятися на акваторії, щоб весь праздник, який починався вчора, посвящений городу Николаеву, и сегодня гонка Святому Николаеву будет проходить на акватории их клуба, на акватории города, чтобы все горожане видели наш праздник. Між собою змагались лише дорослі екіпажі – 150 яхтсменів. Клас яхт – крейсерський. Були розподілені на 5 груп. Перегони тривали 5 годин. Пройшло все прекрасно, вони довольні, екіпажі всі довольні. Вітер хороший, так що ми управились по тому часу, що нам було відпущено. Вот именно гоночная погода, которая определяет даже класс того яхтсмена, который на лодке. Ведь это очень сложный вид спорта. Казалось бы, да, поехали, покатались, это ничего, мол, ветер дует, все хорошо. Но это очень сложно. Микола Дащенко прийшов у вітрильний спорт у 1972 році. За рік вже був чемпіоном Радянського Союзу у класі «Оптиміст». У цій регаті екіпаж його яхти дістався фінішу другим. В першу чергу, мабуть, любов до цього спорту, тому що без любви не можна ходити. Я як тренер говорю, якщо людина не любить цей спорт або його заставляє, він ніколи не стане спортсменом, парусником.
Вчера я выиграл, сегодня чуть-чуть проиграл, но в любом случае я второй. Бронзу выбрав жіночий екіпаж яхти «Антей». У такому складі команда змагається вже 20 років. Ми наравні з мужчинами ганяємося. Вот, создаем друг другу конкуренцию, и друг друга нравится, что мужчинам нравится, что мы гоняемся, нам нравится, что мужчины гоняются. Мы друзья на дистанции. Олена Міщенко, Валентина Гурова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаєві на центральному стадіоні відбувся футбольний матч між командою місцевих спортсменів «Легенди спорту» та командою чиновників і бізнесменів «Миколаївці». Хто переміг, дивіться у відеоматеріалі. Матч розпочався з атаки Дмитра Ганіченка з команди «Миколаївці». Поле після дощів слизьке. Чука зараз йде, він грає ближче к нападению. Хотів віддати, як здорово, зараз забігає Іван Клубин. Очень скользко, друзья, очень скользко. Немножко тяжело играть, потому что очень сильно мягкий грунт. Ребята многие спотыкаются, ну, тяжеловато в разных условиях. В целом настрой хороший. Мы тренировались где-то порядка 3 недель, по месяца где-то. Вот, последние тренировки прошли здесь, но на сухом поле. Сегодня первый раз такое влажное. Сергій Захарчук, гравець команди «Легенди спорту», каже, поле слизьке, але настрою на матч це не завадило. Дружеская обстановка, жаль, поле мокрое слегка. Скорости нет, а так неплохо. Тяжелое поле, а так все хорошо. В принципе, для начинающих команд не сыгранных вполне хорошая игра, мне кажется. Нормально поиграть, удовольствие для зрителей. Если будет больше голов, будет лучше. Может быть, пенальти ударит в конце матча. Володимир Діюн на цьому матчі вболіває за команду спортсменів-ветеранів. Отлично, особенно последний гол, это просто изумительно. Я крикнул, что давай через вратаря, и он точно так. И получилось отлично, отлично. Молодцы ветераны, просто настоящие футболисты. Я считаю, что выкладываются абсолютно. Прекрасно, ребята. Під час матчу волонтери збирали кошти на лікування заслуженого тренера України, боксера Сергія Корчинського, якого в минулому році побив невідомий. Олег Соколик грав за команду «Миколаївці». Я думаю, якби це були якісь інші формати, інші види, то ну, бажаючі були. Ну, футбол просто це найбільш доступний, зрозумілий, популярний спорт в нашій країні. Багато хто вміє або думає, що вміє грати. Тому я думаю, зібрати бажаючих не є такою проблемою. Матч тривав 2 тайми по півгодини. Основний час завершився з рахунком 3-3. За підсумками після матчових пенальті перемогла команда миколаївців із рахунком 8-7. Валентина Гурова, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини. І наразі це вся інформація. Ми продовжуємо стежити за подіями в Миколаєві та всій країні, тож залишайтесь з нами та знатимете більше. Я прощаюсь з вами до наступної зустрічі на телеканалі «Миколаїв». Бережіть себе та своїх близьких. До побачення.